здається, якщо ми зайшли говорити про екосистему, дуже важливий елемент розуміти, що от як справжня екосистема, вона повинна ще й мати такий елемент самоочищення і відповідальності. Тому що, на жаль, ну, ми живемо в країні такій транзитній, все ще яка будує нові інструменти, нові інституції, вибудовує правила, домовленості і таке інше. І часом сектор повинен сам виявляти, можливо, не виявляти, але категоризувати і давати такі орієнтири, що є таке добро, що є таке зло. Тому що, на жаль, дуже часто трапляється ситуація, коли, якщо дозволити так, не чисті на руку чи і на думки люди намагаються використовувати ці платформи. І в кінці кінців це боляче б'є загалом по сектору і по явищу, як благодійності. І тут важливо, очевидно, тут вже міжсекторальні питання. Тут має працювати і сектор, який має говорити якісь речі і комунікувати. І тут мають працювати і в, якщо ми говоримо вже про якісь речі, які йдуть за межею, там правопорушення і правоохоронні органи. Дякую, пане Олександре. Ви зачепили ту тему, до якої ми обов'язково повернемося. Це регуляція і саморегуляція. Скільки, який має бути баланс? І чим має, власне, на що виходити ці регуляції і саморегуляції для філантропії, з тим, щоб не стримувати її розвиток, але при цьому дійсно убезпечити філантропію від того, щоб зловживали її добрими намірами. Будь ласка, у вас було питання? Я перепрошую. Будь ласка, готуйте інше питання. Тоді, шановне панство, шановні учасники, я би хотіла зараз запросити пані Дзвониславу, яка також працює у потужній мережевій філантропічній організації. З тих, які я знаю, це одна із найбільш ретельно саморегульованих систем. Будь ласка, ваш досвід. Скільки регулювання треба в секторі, скільки саморегулювання викладають на себе філантропи? Навіщо вони це роблять, як вони взаємодіють із іншими середовищами? Будь ласка, ваше слово. Ну, перш за все, я хочу сказати, що Карітас – це християнська організація, збудована на основах християнської моралі. Це вже є один з основних механізмів саморегуляції. Поки що нічого в світі немає більш важливого і нового, скажімо так, людство нічого не придумало, ніж віра в себе, віра в Бога, віра в вічні цінності і любов взаємна і повага. І я думаю, що це основний регулятор, який працює і в будь-якій екосистемі, в будь-якій державі. І на цих принципах повинна будуватися, власне, історія і функціонування наших всіх задумів і наших ідей. Що стосується таких моментів, як ми бачимо можливості компетенції, як ми бачимо можливості конкуренції і саморегулювання, я думаю, що будь-яка система, вона, власне, має ті механізми, коли є якийсь стандарт, до якого ми стримуємо, і треба тримати цей баланс між тим, щоб не зарегулювати, між тим, щоб не створити занадто стійкі і мертві закони. Я зараз почула, що Україна – це така держава в стані транзитного перебування. Я хочу сказати, що я вважаю Україну країною з глибокими традиціями, з глибокою стійкою системою філантропії, яка була завжди, і яка існувала завжди, і ніколи нікуди не зникала. І, можливо, ці правила, які ми хочемо зараз завести, нові, це є трошки призабуті старі правила наших старих традицій, наших діяльностей. Тому я думаю, що завжди треба спочатку згадувати свою історію, чужому навчатися і свого не цурати. Ще одна річ, на якій я би хотіла заакцентувати увагу, це, може, досвід нашої організації, що ми працювали, власне, можливо, так, від серця до серця, більше орієнтуючись на якісь такі чисто духовні орієнтири, без
і основним правилом це було відкритість до людей і прозорість нашої діяльності. Зараз, за останні роки, коли ми працюємо з коштами, які надходять від урядів, від держав, від інших держав, і коли цей потік коштів є дуже великий, коли кількість бенефіціарів є надзвичайно велика, ми повинні пристосовуватися і повинні випрацьовувати спільні правила і ті правила, які, ну, скажімо так, ставить перед нами донор. І тому, власне, ми приходимо також до цієї теми стандартів. І для мене особисто, як для керівника, як працівника цієї організації багаторічного, є дуже, ну, такий чутливий цей момент, наскільки ми повинні загнати свою, скажімо так, благодійну і відкриту діяльність все-таки в такі рамки документації, правил, регуляцій. Ще, може, одне таке провокативне питання, яке я хочу підняти, це, власне, те, що ми не можемо з одного боку розвивати свою організацію, не дивлячись на те, як розвиваються інші організації. Тому що це завжди є конкурентна боротьба. Якщо ми втрачаємо, ну, якби відчуття цього змагальницького духу, то ми трошки перестаємо розвиватися, ми починаємо самі за ним падати, тому все-таки це необхідне почуття. Але з іншого боку, ми завжди повинні оцінювати себе, що немає ні людини, ні організації, яка є ізольована в одній ролі. Так? Тобто сьогодні ти і як людина, як організація, ти можеш бути користувачем благ, завтра ти можеш бути донором, а ще через якийсь час ти можеш бути тим, хто надає. Або це все поєднувати в собі, ну, в одній руці. Тому мені здається, що власне екосистема, вона цінна тим, що якісь речі відмирають, якісь речі народжуються, ми дістаємо якісь нові види, нові організації. І головне не занадто впливати на цей розвиток. З іншого боку, ще треба брати до уваги, що будь-яка екосистема, вона є поширена на цілий світ. І якщо ми подумаємо, що в Україні ми можемо створити якусь систему, і вона буде мати кордон, західний чи східний, то я думаю, що це невірно. Я думаю, що все-таки ми живемо в цьому спільному світі без кордонів. Дякую вам за увагу. Дякую дуже, пані Цвінко. У мене дуже коротке питання. Дві речі, які ви робите постійно для того, щоб ваші користувачі і ваші донори могли пересвідчитися в тому, що Caritas – це є прозора підзвітна організація? Ну, перше – це повага і до донорів, і до наших користувачів, повага до себе, а отже, ведення відкритої документації, доступ до будь-якої інформації і одних, і других, і дотримання наших внутрішніх правил, які, я сказала, вже є основані на християнській моралі. Ви публікуєте річний звіт? Звичайно. Дякую. І аудиторський. Дякую дуже. Пані Ларисо, будь ласка, слово переходить вам. Я хотіла, потім я хотіла запитання до колеги. От в своїй підзвітності, на ваш погляд, ну, в нашій підзвітності, в нашій звітності, первочергово, на що б ви більше акцентували? На результат діяльності, чи все-таки на фінансову частину, да, там, на обсяги залучених коштів, інвестицій і так далі, чи на результат? Що більше в цій екосистемі буде сприйнято, що більше ну, я можу так сказати, сприйнято, звичайно, всі хочуть на фінанси, от, але я хочу сказати на результат, тому що ми працюємо в такій сфері, де дуже важко визначити, власне, чи ці кошти, які ви вклали, є великі чи малі, тому що ми працюємо більше з людськими долями, з людськими душами, ми намагаємося змінити світ загалом, і це дуже тяжко виміряти фінансово, тому я би все-таки на результат. Дякую. Питання. Коментарі заможні. Прошу. Хочу поблагодарить за вашу доповідь, тому що ви перший голос, який тут услышав, напомнили, що дуже важливий частиною для благодійної системи є церква. В Україні около 40 мільйонів людей називають себе християнами, тисячі релігійних громад, православних, католічних, протестантів, займаються благотворительною діяльністю. Хотів вас спросити, як ви думаєте, яка зараз
роль церкви, имею в виду Божию организационную церковь, епископов, настоятелей в этой экосистеме богодивности Украины? Какую роль они должны занять? Ну, я думаю, що сьогодні і в ці останні роки, як ніколи, надзвичайно велика. Тому що це максимально наближені до людей, скажімо так, особи. Тобто, з одного боку, як я вже сказала, Україна має дуже глибокі традиції свої і повага до духовенства загалом, незалежно від релігійної приналежності до тої чи іншої конфесії, залишається досить високою. Ми можемо говорити про більший чи нижчий рівень довіри чи поширення релігійності, так? Але все-таки повага до лікаря, до вчителя і до священника залишається в Україні високою. З іншого боку, це завжди ці люди, які йдуть, можна сказати так, в самий низ. Це завжди люди, які, знімаючи свою рясу, йдуть до того, хто вмирає, до того, хто страждає, до того, хто потребує. І своєю присутністю там вони найбільше збуджують оцю власне відповідальність як донорів, як благодійників, як багатих людей, так і бідних потребуючих. З іншого боку, я думаю, що все-таки нам, як громадському сектору, треба дуже багато прикласти зусиль, щоб залучати більш верхівку всіх церков і релігійних громад, тому що все-таки це є досить, будь-яка релігійна конфесія, це є дуже чітко побудована ієрархічна система. І тому в залежності від того, яку позицію займає той чи інший глава церкви, так чи інакше мусять, можуть або будуть поступати всі, скажімо так, всі, хто приналежні до цього. Тому я думаю, що нам треба співпрацювати всім разом. Дякую, будь ласка, за питання і за відповідь. Ще коментарі, питання, зауваження. Дуже коротко, пані Ірино, будь ласка. Ну, щодо ролі церкви. Зараз і в Україні, і в світі в цілому дуже важливі моменти самоорганізації. Тобто бути життєзарадними, давати собі раду. І мені здається, що в цьому питанні є, наскільки, от ви подумайте про це, наскільки зараз церква комунікує це людям, що вони можуть розраховувати на себе і на один одного, а не тільки сподіватися, що на них десь зверху буде послана краща доля. От розраховувати на свої внутрішні сили, на віру в себе, як ви правильно сказали, це можливо та роль, яку дуже важливо, щоб зараз відігравала церква. Тобто тоді ми можемо говорити, що є якась згода між організаціями, які більш горизонтальні, які більш ієрархічні, і що це якась базова така спільна позиція. Особливо дякую за коментар щодо того, що треба розраховувати на себе, бо він безпосередньо стосується того питання, яке ми сьогодні обговорюємо, оскільки і саморегуляція, і самовідповідальність, і саморозвиток. Так, це те, що ми робимо самі. Пані Ларисо, будь ласка, слово вам. Ви фонд Крона, власне, корпоративний фонд, що має корпоративні витоки, безпосередній зв'язок із великим бізнесом. Зовсім інші правила, здавалося б, ніж у філантропічному секторі, але є дуже багато спільного. Зокрема, це і саморегуляція, і це відповідальність. Можливо, ви про це нам розказали детальніше. Дякую, так. Ми фонд був створений великим бізнесом, і це була ідея, це було бажання, добра воля філантропа, людина, яка хотіла робити зміни, і перейшла від цих сіюминутних таких емоційних відповідей на певні звернення, врешті-решт прийшло рішення того, що треба з певними ресурсами, маючи певні ресурси, можна робити такі зміни, тобто впливати на корінь проблеми і усувати цю проблему. І тепер, маючи таку інституційну структуру, маючи фонд, яка професійно вже працює в сфері благодійності, фактично фонд виконує роль інвестиційного фонду, я би так сказала. Принаймні, ми до цього прагнемо, і це наша мрія. Ми весь час намагаємося вчитися вдосконалюватися і
що фонд створений бізнесом, допомагає нам використовувати і дізнаватися більше про бізнес-підходи і намагатися ці бізнес-підходи використовувати в діяльності. І, тобто ми прагнемо вибрати стратегічні рішення, шукати стратегічні рішення і допомогти бізнесу правильно вкласти. Ну, правильно, ну, тобто вкласти кошти, ми можемо щось запропонувати в хороші проєкти. І для нашого фонду, скажімо, співпраця з тим бізнесом, який нас створив, не є основним, такою, закритим таким шляхом. Тому що ми, ну і всі організації, всі благодійні фонди розуміють, що треба працювати з більшим колом організацій, з більшим колом сторін і тих організацій, які впливають на нашу діяльність і людей, на чию діяльність впливаємо ми. Ми також намагаємося пояснити іншим організаціям, бізнес-організаціям, що вони можуть використовувати такий інструмент, як благодійний фонд, для того, щоб здійснювати соціальні інвестиції. І от я хотіла сказати дійсно, що в сфері стратегічної благодійності дуже велике значення зараз набувають саме стратегічні комунікації, комунікувати. Наскільки у нас в організації вистачає на це ресурсу і знань? Тобто час від часу і чим далі ми працюємо, тим більше ми розуміємо значення цих комунікацій на ті сторони, які впливають на нас, на тих гравців, які впливають на нас і на кого впливаємо ми. І нам ми потребуємо цих знань, ми потребуємо постійного розвитку, ми потребуємо все більше ресурсів для того, щоб ці комунікації відбувалися і для того, щоб ті ідеї і ті стратегічні рішення, які задумали, наприклад, благодійники, задумали філантропи або інвестори, щоб вони досягли тих задач, тих цілей, які були поставлені на початку. І, ну, напевно, немає такого сьогодні фонду, який би не прагнув робити стратегічні якісь проекти, стратегічні програми. Але практика показує, що ми все-таки підлаштовуємося під ті правила, точніше, які нам завдають донори. Донори приватні. Тобто там, де більше і легше залучити гроші. Ну, це правда, не секрет для всіх організацій. Що якщо сьогодні легше жертвують на конкретний, на адресну допомогу, то ми цим займаємося, тому що там легше залучити кошти. І чи вистачає у нас сили, вистачає у нас такого стратегічного рішення, польового рішення, менеджерського, сказати, а ми будемо перевиховувати отого донора, і ми витратимо свої зусилля, свої ресурси не на те, щоб залучати весь час ці кошти там і допомогти одній людині, а ми будемо працювати з донором для того, щоб він був прихильним до тих змін, до тих рішень, які ми також пропонуємо. І нам треба працювати і також з тими, хто звертається, з прохачами допомоги. В тому, щоб їх виховувати і в тому, щоб дати підсилити їхній потенціал, вірити в себе, вірити в свої сили і також саморегулюватися. Тобто, коли ми запропонуємо певне рішення, ця людина мусить теж розуміти, чи вона, мені дуже сподобалося, як Ірина сказала, людина продає свою бідність, да, своє становище. Чи людина є так учасником змін власного життя? То нам таку людину потрібно виховати і її це доводити. І на такі комунікації потрібно дуже багато ресурсів. І так само працювати з бізнесом. Тому що дуже часто бізнес хоче швидких рішень, там, в них є ресурс. Наприклад, і в бізнес-організації є теж комунікатор, своя людина, яка відповідає за частину філантропічної чи благодійної діяльності, і ця людина може не володіти достатньо там, таким самим баченням, наприклад, або бажаннями, як і ми. Дуже дякую. Пані Лариса нам запропонувала цікавий дуже такий от підхід.
сказала, перевиховувати донорів. У мене питання зараз до пана Олексія. Хто визначає порядок денний у ваших, філантропічних зусиллях? Ви керуєте соціальними проектами і відділом, який займається корпоративною соціальною відповідальності. Хто і що визначає порядок денний? Будь ласка. Ну, насправді дуже цікава дискусія. Я навіть виявляю, володію, слухаючи колег, змінив тези, я сказав. Перевиховували. Те, що перевиховували, просто інші акценти. Я бачу, що більш потрібно зараз сказати. По порядку денному, те, що ви сказали про екосистему, про відкритість і про все інше, я можу просто прості приклади навести з життя своєї компанії, як приймається рішення у нас. Всі знають про такі масштабні соціальні проєкти гуманітарна пошта України, вантажі, зона ДОІ, зона ДОІ, все це пов'язано. Більше 300 організацій було задіяно в цьому проєкті. З часом компанія прийшла до того, що ми захотіли запропонувати організаціям більш зручний механізм співпраці. Паралельно з цим запровадили прості правила, щоб ці організації були офіційно зареєстровані і були готові елементарно звітуватися про свою діяльність. Ми не кажемо про річні звіти, але хоча б звіти в оточенні, куди вони і що відправили. Як ви думаєте, скільки організації відпало в цьому процесі. Ну, з натяжкою у нас половина організацій залишилася. Тобто із 300 найкращих організацій України половина тільки може виконувати базові якісь вимоги. Це не були якісь там супервимоги. Зі свого досвіду також скажу, що бізнес, він дивиться на сектор трошки по-іншому. Тобто бізнес відходить від поняття взагалі благодійність. Благодійність філантропія, вона передбачає, що гроші комусь даруються. Бізнес ніколи не подарує собі зароблені кошти. Тобто і виникає таке поняття як соціальні інвестиції. Чому це соціальні інвестиції, а не просто інвестиції? Зрозуміло, що тут інший аспект, і компанії готові вкладати ресурси, якщо проекти вирішують соціальну, конкретно якусь соціальну проблему, а не просто надають можливість якійсь організації вести свою діяльність. І в цьому аспекті дуже мало благодійних організацій готові до таких простих навіть понять. І тут велика роль і таких форумів, і таких конференцій виховання цього сектору. Тому що, ну, не знаю, класичний приклад, коли звертаються якісь там дитячі садок і просять, відремонтуйте нам дитячий садок. Так, ну, дуже багато є компаній отримують. І вони дійсно продають свої проблеми. Але вони не показують шлях, як вони вже до цього хотіли вирішити цю проблему. Я задаю їм питання. Покажіть історію вашого спілкування з бюджетною організацією, яка вас отримала. Що ви зробили, чому вам відмовили, і в чому проблема? І всі вони відпадають в ході такої дискусії. Насправді хотілося б ще сказати, що бізнес в Україні набув більшої ролі для сектору, ніж інших країн. Це правда. Тобто це один з основних донорів великих екосистем. І тут важливо, щоб благодійні громадські організації були теж готові до того рівня, який задає бізнес. І якраз у звітах, ну, я особисто звертаю увагу не на те, скільки компаній організації зібрали кошти, а на те, яку конкретну проблему вони вирішили як ефективно, як вони міряли це, що вони зробили і що досягли. А зібрані кошти – це інструмент, це не більше, це не мета. Дякую дуже, пане Олексію. Я особливо дякую за те, що ви згадали, наскільки складно іноді організаціям філантропічного сектору
на себе накласти певні вимоги і відповідати їм. Про це ми також обов'язково сьогодні поговоримо, бо у секторі є велика дискусія з приводу того, як сектор має регулювати сам себе і як має, власне, створювати ці інструменти, які зможуть показати і йому, і донорам, і всім, і суспільству, наскільки прозорі відповідальними є. Пані Лариса хоче щось сказати, пані Ірина хоче щось сказати. Будь ласка, учасники, всі бажаючи щось сказати, матимуть можливість. Прошу. Я коротко ще прокоментую, прокоментую стосовно бізнес, коли визначає соціальні проекти, соціальні інвестиції, проекти, точніше, для соціальних інвестицій, цікаві для свого бізнесу. Мені от хотілося б, щоб розказали, чи розглядає бізнес-організація, наприклад, ту саму допомогу садочку. Що в цьому садочку, в цей садочок, наприклад, водять дітей ваші співробітники, або лікарня, яку відремонтували у цій громаді, що в цій лікарні отримують медичні послуги співробітники і діти, або вони можуть раптом потрапити в таку ситуацію. То кожному бізнесу потрібні здорові працівники, здорові користувачі. Покупець – це клієнт, тобто вкладаючи в хороший соціальний проєкт, є багато аспектів, на які фактично впливає ця інвестиція бізнесу. Може бути красивий проєкт, але він може бути, здавалося б, звичайним, але він все одно, як в екосистемі, він впливає на дуже багато людей, які залежать також від цього, і від яких залежить цей бізнес. Хоча б тому, що це користувачі. Якщо вони здорові і платіжеспроможні, це вже плюс бізнесу. Тобто бізнес вже буде успішним, якщо він вкладе в свою дату команду. Просто мені здається, що... Не працює. А там є ще? Хто натисне? А я мікрофон на столі. Мені здається, що я б хотіла продовжити вашу думку, якщо я правильно зрозуміла, що йдеться про те, що є такі питання, є такі проекти, які, можливо, напряму і не стосуються тих інтересів, які співпадають з бізнес-стратегією, але які роблять в цілому спільноту більш стійкою, і в результаті бізнес може насолоджуватися, отримувати якісь опосередковані теж плюси від того, що ми в більш сталому, більш розвиненому, більш здоровому суспільстві співпрацюємо. Це позиція, яка мені близька, але все-таки, коли ми, наприклад, пропонуємо співпрацю бізнесу, ми стараємось знаходити в цій великій проблемі стійкості, здоров'я, розвитку, освіченості суспільства, знаходити ті елементи, які можуть бути близькими, наприклад, для бізнес-стратегії компанії. Так, ми говорили, наприклад, про медичну грамотність з фармацевтичною компанією. Так, ми говорили про розвиток третіх місць з компанією, яка продає соки. Інша справа, що ми багато тут говоримо про проблеми, і менше зараз чомусь говоримо про створення власне умов, тобто запобігання проблем. Оця якщо течія, про яку ми вже говорили, є проблема, і щоб її вирішити, потрібно піднятися, щоб зрозуміти, звідки вона походить. Ми так само можемо вже передбачати, куди би ми хотіли рухатися, якщо ми про це зможемо домовитися. І коли ми вже домовилися про те, що ми хочемо рухатися в більш стійкі спільноти, наприклад, міські, то ми можемо аналізувати і бачити моменти, де, якщо не підстрілити сіна, то буде дуже боляче падати. І також є певна така непроста задача спілкуватися про проблеми, яких ще немає, про підготовку, про спроможність, зарадність і окремих людей, і організацій, і спільнот, і створення якихось програм, проєктів, які могли би дозволяти нам входити в ці майбутні ситуації більш підготовлені. Дякую, дякую дуже. Зараз буквально ще кілька коментарів, а потім я хотіла би нас повернути до однієї дуже важливої речі, тому що ми більше говоримо сьогодні про такі
великі стратегічні поняття. Я задав два дуже важливі слова. So you mentioned two very important things: quality scene and audit. I want to bring the audience back to instruments. Тобто, Госа сказав дві дуже важливі речі. Перша – це печатка якості, а друга – це аудит. Тобто можна говорити про великі речі, і ми, в принципі, погоджуємося. Те, що у нас є світлі номери, великі. Тому що є небезпека те, щоб говорити про quality seal і аудит, початку якості. Тому що багато ситуацій, багато випадків, ми на них ще не маємо відповіді. Ми не маємо організації, які роками займаються певним питанням. Ми зараз розраховуємо на те, що низові організації, які тільки-тільки виникають, які є в фазі стартапу, певного експерименту, певного створення інноваційного рішення, говорити про стандарт якості для них і про аудит, ну, ми можемо їх просто загнати в іншу логіку. Ну, дякую. Я знаю, що заперечити питання, які можливо, просто тут хочеться ширше поглянути. Тобто, як знаходити баланс між тим, що виникаюча організація, вона вже має щось робити і має залучати ресурси, в той же час, як вона може, звісно, підтримувати загальну довіру до сектору. Будь-яка організація, навіть та, яка щойно виникла, має бути спроможна відзвітуватися за те, що вона одержала. На жаль, альтернатив тут мало. Ми погано уявляємо собі організацію, яка скаже, ну вибачте, я тільки вчора виникла. Можемо поговорити цей момент? Будь ласка. Павло Нович, Тютюнер, шикарний виступ представника Caritas. Caritas, як ви знаєте, в Німеччині це другий за кількістю працівників роботодавець, другий після держави, бо держава завжди найбільший роботодавець. І серед іншого Caritas має у Німеччині такий значок, який називається Siegel. І цей значок видає Deutsche Zentralinstitut für Sozialfragen, тобто німецький центральний інститут. Інститут соціальних питань. Це точний переклад. Цьому інститутові цього року, здається, виповниться 120 років. В Україні поки що немає натяків. Тоді ж натяків вже є, бо ми їх, власне, будуємо. Але це організація, яка, не є благодійною організацією, бо погано, коли благодійники самі себе оцінюють. Б, Siegel, тобто знак якості, ДЦІ, визнається податковою. І це був непростий шлях. І визнається податково в тому контексті, що якщо пожертва йде на діяльність організації, що має цей Siegel, то відповідно можна розраховувати на списання податків. Тобто є система, є дійсно працююча екосистема. Що ж говорити, якщо ж говорити про Україну, то у мене зараз є кілька невтішних висновків. По-перше, благодійні організації традиційного типу, на моє переконання, програли битву за фінанси під час Майдану і під час війни. Натомість її виграли і за кількістю зборів, і за ефективністю, і за прозорістю, і за підвітністю. Абсолютно нові, як ми їх називаємо, волонтерські ініціативи, які потім легалізувалися у формі благодійних організацій чи благодійних фондів. Там говориться не лише про щорічний звіт, якого вимагає українське законодавство, там говориться про точні звіти, фотозвіти, бухгалтерські звіти про кожну виконану роботу, про кожний виконаний проект, про кожну витрачену копійку. Буквально вчора я перепубліковував звіт однієї такої маленької організації, яка зараз не має права стати членом Українського форуму благодійників, бо існує менше ніж 2 роки. Армія СОС називається. Це люди, які побудували шикарну систему для підтримки артилерії, онлайн IT-систему. Це люди, які передали десятки тонн продовольства на фронт і таке інше, і таке інше, які підтримують поранених. Вони знаходять собі сили звітувати постійно, викладати це на власному сайті, публікувати в Фейсбуці і таке інше. Я би говорив зараз, що для екосистеми України потрібно не тільки говорити, які ми класні, що ті, хто тут зібрався, а й про те, що в українській системі дуже багато, якщо говорити про аналогії з екосистемою, паразитів, я би не сказав навіть гірше. Давайте про це думати, бо ті люди, які говорять, які діють зразу чесно, вони молодці, але є люди, які